Атла з Україною в серці. Доброго дня, Оксана Юрки, вчителька Козацького ліцею імені Володимира Герета, Тернопільщина. 20 березня в Тернополі буде хмарним, без опадів, температура повітря вночі від 2 до 4 градусів тепла, вдень від 9 до 13 градусів тепла. Двадцятого березня на Тернопільщині зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура повітря вночі від 1 до 4 градусів тепла, вдень від 8 до 11 градусів тепла. Вітання Козівщині, всім мирного неба. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.